Уряд Німеччини нещодавно надав Україні новий великий пакет військової допомоги. Про це йдеться у прес-релізі, який опублікований на сайті уряду ФРН. Пакет, зокрема, включає 22 модернізованих танків «Леопард-1А5», 3 зенітно-самохідні установки «Гепард» та 61 тисячу артилерійських снарядів калібру 155 мм. Також Україна отримала додаткові броньовані всюди ходи, 22 бронемашини класу МРАП, 6 машин розмінування «Вісент-1» та 2 РЛС. Крім цього, Німеччина передала Україні десятки різних безпілотників, надводні дрони, 2 системи самозахисту для гелікоптерів, кулемети та 1 мільйон набоїв. Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет військової підтримки для України вартістю 250 мільйонів доларів. Про це нещодавно повідомили на сайті Пентагону. У новий пакет увійшли додаткові бойові машини піхоти «Бредлі», бронетранспортери М113 та бронемашини класу МРАП. Також Сполучені Штати передають Україні додаткові високоточні боєприпаси для РСЗВ «Хаймарс» та артилерійські снаряди калібрів 155 та 105 мм. Крім цього, Україна отримає протиповітряні ракети «Рім-7» і забезпечення для протиповітряної оборони та ракети «Стінгер». Окрім того, Сполучені Штати Америки передають додаткові протитанкові ракетні комплекси «Джевелін», гранатомети ЕТ-4 та важкі протитанкові ракети «ТОУ». Нідерланди в межах військової допомоги передають Україні 28 броньованих гусеничних всюдиходів. Про це повідомив міністр оборони Нідерландів. Як він зазначив, зараз Нідерланди постачають 28 гусеничних машин «Вікінг». Корпус морської піхоти підготував для цього українських військових. Наша підтримка України продовжується. На полігоні українці проходили навчання з водіння і експлуатації цих всюдихідних транспортних засобів. Екіпажі також опанували тактику застосування цих броньованих машин. Литва відправила в Україну нову партію бронетранспортерів М113 та всюдиходів. У Міністерстві оборони Литви розповіли, що бронетехніка з запчастинами прибуде до України вже найближчим часом. Литва у відповідь на запити України цього року вже поставила різну бронетехніку, боєприпаси, системи ППО та інше обладнання. Загальна підтримка Литви Україні вже перевищила 1 мільярд євро. Сполучені Штати Америки оголосили про виділення Україні нового пакету військової допомоги на загальну суму 375 мільйонів доларів. Про це йдеться у повідомленні на сайті Пентагону. В рамках нового пакету допомоги Україні будуть поставлені високоточні боєприпаси до РСЗВ «Хаймарс», боєприпаси класу «Повітря-Земля» та артилерійські снаряди калібру 155 мм. Також Сполучені Штати передають Україні бронетранспортери М1117, захищені бронемашини класу МРАП, ПТРК «Джевелін», гранатомети АТ-4 та протитанкові ракети ТОП. Сполучені Штати Америки погодили передачу авіаційних бомб, що здатні уражати цілі на відстані 130 кілометрів, відповідна заява оприлюднена на сайті Білого Дому. В рамках нового пакету військової допомоги Україна вперше отримає високоточні кориговані авіаційні бомби GM-154. Новий боєприпас входить в арсенал переданих Україні європейських винищувачів F-16. Президент Сполучених Штатів Америки оголосив про виділення майже 8 мільярдів доларів на безпекову допомогу для України. Зокрема, він доручив Департаменту оборони Сполучених Штатів виділити весь залишок коштів на оборонну допомогу для України. У повідомленні йдеться, що це забезпечить Україну додатковими засобами протиповітряної оборони, безпілотними авіаційними системами та боєприпасами класу «Повітря-Земля», а також зміцнить оборонно-промислову базу України. Уряд Великої Британії має намір поставити більше самохідних артилерійських установок АС-90, ніж повідомлялося раніше. Про це йдеться у повідомленні британського уряду. Раніше мова йшла про 12 одиниць, а зараз уряд Великої Британії має намір передати до українського арсеналу 16 таких самохідних артилерійських установок. Повідомляється, що 10 цих САУ вже доставлено, а ще 6 будуть доставлені з Великої Британії до України найближчими тижнями. Канада оголосила про новий пакет військової допомоги для України та розпочала підготовку українських пілотів-винищувачів. Про це повідомив міністр оборони Канади.
У пакет військової допомоги входить понад 80 тисяч ракетних двигунів для накерованих авіаційних ракет CRV-7 та 1300 бойових частин для них. Також за запитом України будуть передані 64 бронетранспортери Coyote Love та 29 М113, які раніше були на озброєнні Збройних сил Канади. Глава Міністерства оборони Данії в Києві підтвердив готовність далі купувати для українських військових озброєння українського виробництва. У Міністерстві оборони Данії розповіли, що Данія і Україна продовжують закупівлю озброєнь через український оборонний комплекс на 600 мільйонів доларів. Данія лідирує, здійснюючи пожертвування озброєнь безпосередньо від української оборонної промисловості. Це посилює здатність українців виробляти саме ту зброю, яка має попит. Норвегія виділила 570 мільйонів норвезьких крон на міжнародний фонд для України, очолюваний Великою Британією. За ці кошти буде закуплено різне озброєння, про це йдеться у повідомленні норвезького уряду. Повідомляється, що Україна незабаром отримає більше різних безпілотників і більше засобів протиповітряної оборони для захисту українського населення та важливої інфраструктури від ракетних та дронових атак. Фінляндія надасть Україні новий, вже 25-й пакет військової допомоги, який посилить українські сили оборони. У Міністерстві оборони Фінляндії розповіли, що допомога становитиме близько 118 мільйонів євро. Загалом Фінляндія вже надала Україні допомоги на 2 мільярда 300 мільйонів євро. Фінляндія бере участь у бронетанковій коаліції з допомоги Україні, а також приєдналася до чеської ініціативи з закупівлі боєприпасів для Збройних сил України. Україна отримає від Сполучених Штатів додаткову батарею протиповітряної оборони «Петріот». Про це повідомив президент Сполучених Штатів Америки. Також будуть поставлені ракети до цих комплексів ППО. Він нещодавно заявив, що у рамках нового пакету Сполучені Штати відновлять і передадуть українським повітряним силам додаткову батарею ЗРК «Петріот» із запасів армії Сполучених Штатів Америки. Уряд Іспанії негайно відправить Україні повну батарею комплексу протиповітряної оборони «Ховк». Про це повідомили у Міністерстві оборони Іспанії. Одна батарея включає 6 пускових установок для ураження повітряних цілей. Цей ЗРК здатен перехоплювати цілі на відстані до 40 кілометрів при максимальній висоті 18 кілометрів. Нещодавно повідомлялося, що на рахунку одного з підрозділів, який озброєний ЗРК «Ховк», вже 14 збитих криватих ракет та 40 збитих дронів «Камікадзе». Сполучені Штати Америки поставляють українським силам оборони кумулятивні підривні заряди М2А4. Про використання цих зарядів нещодавно українському виданню розповів український військовий. 15-фунтовий кумулятивний підривний заряд призначений для пробивання отворів у броні, сталевих корпусах, залізобетонних, бетонних виробах, скельних, мерзлих та звичайних ґрунтах. Він може знищувати мости, укріплення та пробивати бетон. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.